В Одесі розпочалися роботи з капітального ремонту обеліску «Крила Перемоги», яке розташовано на площі 10 квітня. Спорудження обнесли суцільним металевим парканом. Обеліск перебуває в аварійному технічному стані. Деякі елементи декоративного оздоблення вертикальних поверхонь можуть відвалитися в будь-який момент. Робочі планують зміцнити несучі конструкції обеліску та замінити покриття. Тендер виграла компанія «Результат 99», яка отримає за будівельні роботи 3 мільйони 850 тисяч гривень. Нагадаю, що тендер на капітальний ремонт обеліску вже вигравала ця компанія, але у них знайшли проблеми з документами і результати конкурсу було скасовано. Зокрема, «Результат 99» не надали інформацію про досвід виконання робіт щодо ремонту об'єктів монументального мистецтва. Після повторного тендеру компанія виправила помилку та завершила всі процедури з оформлення документів. Ремонт планують завершити до 8 квітня, щоб встигнути до 75-річчя визволення Одеси.